Міжнародний день ненасильства відзначають 2 жовтня. 27 червня 2007 року Генеральною асамблеєю ООН було підписано резолюцію, згідно з якою саме 2 жовтня відзначатимуть щорічно Міжнародний день ненасильства, який пов'язаний з днем народження Махатми Ганді. Це державний та політичний діяч Індії, який, власне, сформулював філософію ненасилля, яка мала значний вплив на світову спільноту. Бажання затвердити культуру миру, терпимості, розуміння і ненасильства – така мета цього дня визначена резолюцією ООН в Закарпатті про день ненасильства, який вже 12 років поспіль відзначають в світі, не чули. От про насильство в житті краяни знають. Я не знала, чула. Знайомими, що дійсно є. Ну, а як протидіяти, я не знаю, хай думають. Можна в лаці. Булінг є, звичайно, так, потім фізичне, моральне, різні види, їх багато. Звісно, що є. Незвичайно, ми проти. Старатися протидіяти. Якщо йде мова про таке насильство, як насильство, як кримінальна відповідальність, то вже треба в поліцію звертатися і з цим треба боротися, бо це проблема серед молоді зараз дуже поширена. Точно є, але ми не зустрічали. Це справа, я думаю, поліції. Часто є насильство, наприклад, в сім'ях, я думаю, навіть в школах. Це теж насильство, коли один одного принижують. І фізичне є насильство, не потрібно про це мовчати, потрібно говорити, тільки тоді можна з цим боротися. Якщо це мовчати, то з чим тоді боротися? Останнім часом кількість звернень закарпатців щодо насильства як фізичного, так і психологічного побільшало, кажуть у поліції. У зв'язку з такою ситуацією вживають превентивні заходи. Поліцейські беруть участь у різноманітних тематичних брифінгах, конференціях разом із омбудсменами, психологами, робота яких спрямована на протидію проявів будь-якого виду насильства. Булінг, цькування, переслідування – один з видів насильства, який останнім часом набирає обертів в українських навчальних закладах. У рамках цих профілактичних заходів працюють і дільничні офіцери поліції, і великий акцент робиться саме на роботу із дітьми. Минулого тижня в нас завершився тиждень протидії булінгу, у рамках якого інспектори ювенальної превенції проводили майже в кожному навчальному закладі області різноманітні лекції, виховні години, розмови із неповнолітніми, де пояснювали їм, що таке насильство, що таке булінг, що таке цькування, пояснювали, які є види насильства і як їм протидіяти. Нагадаємо, січня 2019 року вступив у силу закон щодо протидії булінгу, згідно з яким за такі дії передбачена відповідальність, причому стосовно всіх учасників процесу. Виправні роботи – до 60 годин, а для керівництва, яке не відреагувало на прояви булінгу, до місяця з відрахуванням і зарплати 20%. Караються в Україні і інші види насильства. Передбачена також відповідальність і за вчинення домашнього насильства. Сюди входить як психологічне, так і фізичне і навіть економічне насильство. Санкції цієї статті 126 прим. 1 Кримінального кодексу України, передбачає покарання в вигляді позбавлення волі строком до 2 років. Вчені кажуть, насильство було притаманне людям завжди, проте миролюбність настільки ж характерна, як і спалахи агресії, тому варто кожному відшукати собі природні механізми, спрямовані на контроль емоцій, стримування агресії і мирне вирішення конфліктів. Не варто забувати, що діти – це відображення батьків, якими вони виростуть, залежить перш за все від ситуації в родині.